Будь-яка форма жорстокого поводження з дитиною – це насамперед величезна психологічна травма, наслідки якої в подальшому можуть бути дуже серйозними. Люди, які в дитинстві були жертвами насилля, чи то сексуального характеру, чи їх били, за статистикою, нерідко вже в дорослому житті копіюють таку саму модель поведінки. Тому дуже важливо попередити випадки насилля та допомогти тим, хто вже став жертвою насилля. Як зупинити насильство над дітьми? Це питання стало головною темою проекту Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки, що також спрямований сприяти реформам у правоохоронних органах України. Щоб поділитись своїм досвідом у вирішенні цього питання, до Закарпаття завітала чеська делегація. Головна ціль – передати той положительний досвід, який є в Чехії в рамках співпраці між неправительственними організаціями і поліцією, і гражданами, і поліцією, щоб люди розуміли, що поліція може зробити для забезпечення безпечності, що поліції потрібно, щоб вона цю безпечність могла забезпечити, і в яких сферах. Ми підібрали кілька тем, це питання тригер людьми, допомога жертвам карти преступності, community policing і зараз тему захисту дітей. Для ефективної роботи в цьому напрямку важлива співпраця багатьох служб, зокрема поліції та соціальних установ. Максимальне наближення України до європейських стандартів, і ми це бачимо через реалізацію якихось невеличких, маленьких, але абсолютно конкретних задач. Власне, цей проєкт, він має на мету, по-перше, встановити живі контакти між спеціалістами у цій вузькій галузі, значить, захисту дітей і по роботі з дітьми правильно. Передати досвід, ви бачили, що чеська делегація приїхала з цікавими матеріалами стосовно того, як вони працюють. І, ну, звичайно, щоб покращити роботу наших правоохоронних органів і органів соціального захисту. Чеські гості поділилися своїми напрацюваннями у вирішенні проблеми насильства. Йдеться про профілактичні бесіди та розробку методичних посібників для педагогів, щоб зрозуміти, що сталося з дитиною, яка ще не вміє розмовляти, або ж у випадках, коли дитина налякана, знаходиться у стресовому стані і не може говорити, показати, що з нею робили, вона може за допомогою ляльок. Kdy v jedné místnosti je dítě a vyšetřovatel. V jedné komnatě je ребенок, který se s léčím, sledovatelem. A v druhé místnosti jsou ostatní osoby, které mohou u toho úkonu být, jako je soudce, obhájce, orgán sociální péče, děti. I v druhé komnatě tam nachodí se ostatní, které po obdělatelném pořádku dožní přisutovat při dopitě. Je to sudě, advokát, zaštita, prokuror i jestli je rybionok є на учеті, то теж соціальний захист дітей мере того. Варто додати, існують родини, в яких насильство – звична річ. Тож одне із завдань тих, хто залучений до проекту, донести до кожного. Така модель поведінки не є нормою. Обмінюватись досвідом сторони планують і в подальшому. Також готові долучатись до спільних тренінгів. Кажуть, усі ці заходи безперечно змінять сумну статистику і жертв насилля стане значно менше.